загроза дронів. Дронів. Днем дешевіші дрони в день, їх більша кількість. І управляти ними простіше. І то же саме орлани, суперками, зали, вони постійно літають, постійно. Навіть якщо не дрон, якщо ти зупинився, може РТ відпрацювати. Саме тому через засилля ворожих дронів у небі темнота є ситуативним союзником наших армійців. Хоча й ворог у цей час теж не дрімає. Бійці кажуть, більшість обстрілів якраз і відбувається саме вночі. Тому ми їхали через поле, стараємося не триматися основних маршрутів. Щоб це. Ну, всякі інциденти буває. Бо навіть там обстрілювали один одну дорогу, зараз обстрілюють частково. Ну, частково, так. Кошмари днем взагалі. Напрямок Часового Яру. Цю ділянку фронту утримують армійці 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади. Бійці моніторять становище як у небі, так і на землі. В нас теж є свої очі, які спостерігають за супротивником. Чув? Чув? А ти чув мене? Ні. Та ти ж мовчаєш, партизан. Та, звісно, ти ще більше мін кинь, взагалі чуть перестанеш. А я вушки закриваю. Це Сан Санич, командир мінометної позиції і душа цієї компанії. До світанку є трохи часу на каву і на історії про тутешнє воєнне життя, буття. Вийшла група, вирішили нас привлечь, щоб ми їх трошки там побуцали. Ми ту групу набуцали, самої малості. Потім вийшла група евакуації за ними, ми їх набуцали. Потім вийшов командир посмотреть, їхній командир посмотреть, що ж це не одна група не вертається, ми і його. І потім група евакуації ще одна видвинулася, щоб тільки командира забрати. Ну, у нас вже БК на той момент кончилося. Світанок – це той період часу, коли на передовій може панувати відносне затишшя. Це пов'язано з тим, що ворожі пілоти дронів зараз змінюють свої пташки з нічних на денні. Але в подальшому ситуація може стрімко змінитися. На позиції ми знайомимося з Юрієм на псевдо Піночет. Родом з Херсонщини, працював в лабораторії на молокозаводі. Зараз командир взводу, має 2 поранення, 6 контузій. У мене свій взвод є. Сержант, я старший сержант. При таких вибухах ми кожен день градами криють, ураганами криють. Розмова з Юрієм триває вже під гуркіт ворожого міномету. Тема бесіди – як нам здолати цю орду? То я хочу йти служити, то я піду на захист батьківщини, то я не піду. Це не є правильно. То всі повинні йти служити на захист батьківщини. Да, кров'ю, потом ми проливаємо цю всю ситуацію, захищаємо. Ну, все не одно... по нас? Ні. А от як ви орієнтуєтесь у цих? Ну, там, як ми орієнтуємося, все йде по секундам. Юрій каже, з нами воює здоровезна країна, та її втрати на полі бою в рази більші за наші. І певен, що так довго вони не протримаються. Вони використовують живу свою силу. У них білет в одну сторону. У них білет в одну сторону. Суть заключається в тому, що на Богдановському напрямку ми взяли одного. Заходять ті, допустимо, штурмувати, так як він розказував. А потім заходить вже друга група на зачистку. За кілька хвилин слово беруть вже наші мінометники. Ворожий вогонь має бути подавлений. Поступили координати, хлопцям зараз буде робота. Кацапи активізувалися, треба їм давати здачі. Санич, готові! Конфетки, бараночки. Постріл! Острый. Острый. А це вже відео з дрона-коригувальника для розуміння, наскільки ювелірною може бути робота наших мінометників. Ми беремо точністю, тому що у нас хлопці-фахівці, це по-перше, а по-друге, у нас коригують правильно. А кацапи беруть масу, тому що, ну, блін, для них люди – це просто м'ясо. Все, в укриття. Ігра, укриття, накривай! Написали, дякуємо за роботу. Порція такого заспокійливого на окупантів подіяла. А Сан Санич каже, їм би побільше боєкомплекту, тоді й викурювали б швидше цю нечисть з нашої землі. Бо він вже дуже скучив за своїм Лисичанськом. Я хочу повернутися додому, я хочу подивитися деяким сусідям в очі.
якщо вони мене дочекаються. Але вони не дочекаються, а втечуть до наших сусідів. Кілька кілометрів ми йдемо з позиції пішки. Свіженький. Повз свіжі вирви лісосмугами під прикриттям так званої зеленки. Що, гудить десь, да? Тічка. І потім на шаленій швидкості виїжджаємо з армійцями по дорозі, яка сама може розповісти про себе. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Кірепко, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».